Легендарний ларьок в центрі міста став каменем розвороту між міською радою та приватним підприємцем. Мова йдеться про тимчасову споруду біля колишнього магазину «Вечірні візерунки». Як стало відомо, підприємець Олексій Яковлєв викупив її ще у 2021 році, не до кінця розібравшись з документами на даний кіоск. І тепер, так би мовити, цей кіт у мішку дається в знаки. В даному випадку кіоск розташований таким чином, що видати паспорт прив'язки на нього не виходить, тому що він розташований в межах червоних ліній, він приблокований до існуючої будівлі, то, що на сьогоднішній день не передбачено нормами. Будівельними нормами. Тому ми поновили на один рік без права подальшого поновлення і зобов'язали, що через рік він повинен звільнити земельну ділянку, а протягом року йому дається можливість знайти інше місце, де може бути розташований цей об'єкт і вже розмістити його там відповідно до вимог законодавства. Договір оренди закінчився 7 вересня. На сьогоднішній день в державному реєстрі речовий запис щодо оренди цієї земельної ділянки орендарем Яковлєвим відсутній. Він автоматично скасувався системою державної реєстрації. Людина звертається з клопотанням внести зміни в попереднє рішення в частині строку оренди. Замість одного року вважати на 5 років. Ми не можемо цього зробити. Але, я ж кажу, відповідно до законодавства, на сьогоднішній день він взагалі вже втратив своє право, переважне право на укладення договору на новий строк. З 2008 року паспорта не було. І з 2008 року сесія міської ради кожні 5 років продовжувала термін дії договору оренди землі на 5 років із правом поновлення. З 2008 року кожні 5 років поновлює. А до 2008 року був паспорт? Змінилися будівельні норми. До 2008 року не було, тому що вимоги щодо паспорта прив'язки у нас взагалі з 2011 року. Законодавство змінюється. Але 2011 року там не було паспорта, він стояв до 2023 року. Як тільки змінився власник, став Яковлєв Олексій. То, а на якій підставі взагалі? Ну, є оренда земельної ділянки, але на розміщення повинен же ж якісь документи бути? Повинен, а його немає. Як він числиться в архітектурі, цей об'єкт? Орендована земля? На ній стоїть кіоск, на якого немає документи, не видані. А, отак. Вони були підготовлені, вони були зроблені, але ж їх не можна було видати, не можна було, ніхто їх не підписує з того часу ще. Але поки не було до усіх тимчасових споруд застосовано цю вимогу, що ми переводимо всіх на паєву участь, відповідно до законодавства. Якщо він бере право, ну от продали йому, да? Йому що продали? Він його купив у 2021 році офіційно нотаріусом. І ми не просимо встановити там строк на 20, на 30, на довічно. Всього-навсього на 5 років, а при цьому цих 5 років... Але ж ви купили ТС, ви його можете перенести в будь-яке місто. Він не прив'язаний до ділянки. ТС не має відношення до ділянки. Ви його купили, ви можете знайти інше місце, ми вам дамо дозвіл в іншому місці, де це можливо. Ви його встановите. Так, Олексій Юрійович ходив в архітектуру, пробував знайти інше місце, що вам там пояснили? Що інше місце не так вже легко знайти, як будь-яка. Є якісь варіанти, ви запропонували? Сергій Ніколаївич, слухайте, вас вже звинувачують в тому, що ви... Я не звинувачую, хто ж звинувачує? Тому що ви розказуєте депутатам про те, що в архітектуру прийшли за новим місцем, а вам розказують, що це не так просто. Ні, підождіть. Договір вкладений, але... Він не зареєстрував, орендар не зареєстрував речове право. На сьогоднішній день цього права на оренду немає взагалі ніякого. Дивіться, бо запис в реєстрі скасований. Чекали, поки орган місцевого самоврядування урегулює це питання. Ми ж подали протокол розбірки, щоб ви, як заінтересована сторона... до 7 вересня. Підприємницька діяльність – це підприємницька діяльність на свій страх і ризик. Ну от десь вам той продавець, який продавав, ну він не всю інформацію надав. Чого? Ну того, що він не сказав, що от тут може бути така ситуація, що
на завтрашній день цього його паспорта прив'язки може не бути. Та його вже немає. А його немає. Ні паспорта прив'язки, в нього і не було паспорта прив'язки. Ну, так ви ж коли ви купляли, ви купляли що оренда вже не буде продовжувати. Ви купляли часову скоровку. Що написано, що ви купили? За реєстр. Торгівельний кіоск, як? От ознайомтесь, будь ласка, уважно, якщо вас це цікавить. І тут не вказано ніяких обмежень. Можна я одразу вам відповім? Ваш адвокат може піти до суду, отримати рішення суду і через 2 місяці отримати рішення ради. Але адвокат знає, що він не виграє. Він знає. Тобто, якщо ви так вважаєте, а чому? Суд – це вирішення всіх питань. Так. Ідете до суду, рішення суду, і рада виконується рішення суду. Якщо ви вважаєте, що ви маєте право, яке рада порушує, то суд ваше право поновить. І це для вас рішення питання. Ми прийшли до депутатів, просимо депутатів. А ми ж кажемо, що є певні правила в межах закону, певні правила для всіх гравців. Для всіх. Ми боремося з ДС на других вулицях. І там також є підприємства. Ми створюємо нову споруду, то ми будемо... Та немає нової чи старої. А так як вона в 2008... Ні, немає такої законодавчої бази. Ви знаєте, що закон, він інший. Що вони купили 2 роки назад, в 2021 році, в вересні місяці. І що далі нам протягом 5 років... Смотрите, депутати голосують рішення, яке готують управління. Управління готують рішення на основі законодавства. Управління не може підготувати рішення для депутатів, яке порушує закон. Ну не може вони підготувати таке рішення, а ми не можемо його голосувати. Тобто ви просите, аби депутати якось вплинули на управління архітектури. Підприємець Олексій Яковлєв не погодився з рішенням земельної комісії. І власними силами шукав шляхи впливу на місцеву владу. Пан Яковлєв купив кіоск і далі звертається до нас, щоб ми під ТС надали оренду земельної ділянки сроком на 5 років. Ми відмовляємо, так? Так. Ми надали на рік, він просто на 5, ми відмовляємо. Ну як взагалі під ТС можна давати оренду земельну ділянку? Хоч на рік, хоч на 5. По-перше, ми проголосували на рік без права продовження, так як ми голосуємо для всіх. Тобто ми прийняли з вами на початку каденції рішення, що в перехідний період ми даємо під ТСами на рік без права продовження в індивідуальних випадках. Декому ми відмовляємо взагалі. Пану Яковлєву дали на рік без права продовження, він зараз звертається на 5 років і без пункту, щоб в договорі не було зазначеного пункту, без права продовження. Прошу зазначити, що цей ТС розміщений з порушенням містобудівних норм. Ставлю на голосування даний проєкт рішення. За 14 рішення не прийнято. Я розумію, що пан Яковлєв вже обходив усіх, обгонив усіх. У 2021 році йому продали кіоск не міська рада, не виконавчий комітет продав цей кіоск. У нас що прописано в законі про підприємницьку діяльність? Підприємницька діяльність здійснюється на свій страх і ризик. Коли вже дзвонять з обласної ради, з міської ради міста Черкаси за кіоск, це вже шантаж, розумієте? Можливо, частина депутатів не зрозуміла саме питання. Все прекрасно зрозуміло, не треба мені тут розказувати. Всі прекрасно розуміють, тому що кожного депутата пана В'яковлєва лічно було обходжено. Я не прав, хто мене поправить? Ну шантажувати міську раду чимось і кимось, я заперечую. Тому відмова не надається, готуємо проєкт рішення про оренду на 5 років і виносимо його на наступну сесію. Просто щоб зрозуміли всі, дивіться. Там... А управлінню архітектури земельних відносин, я тепер, щоб зрозуміло було всім, прошу підготувати, будь ласка, виїзну комісію, чи згідно норм стоїть той даний кіоск ТС. Якщо він порушує будівельні норми, управлінню житлово-комунального господарства підготувати про демонтаж даного кіоску земельної ділянки міста, яка сьогодні перебуває в комунальній власності міста. Паспорта. Дякую за увагу. Паспорта нема, нічого нема, підготувати відповідне розпорядження, я його підпишу про демонтаж даного кіоску з центральної частини міста.